Знаєте, краще би колеги, замість того, щоб робити брехливі заяви, краще б вони захищали українців і боролися за зниження тарифів, якщо вони цього прагнуть, а не сиділи на своїх місцях, протирали штани, а потім давали брехливі коментарі. Аргументуючи це тим, що на законодавчому рівні немає відповідних документів, немає відповідних законів, які б регулювали і діяльність робочих груп, і тимчасові слідчі комісії. Я поясню нашим шановним телеглядачам, про що йде мова. Команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком тиждень блокувала парламентську трибуну. І вчора нам вдалося змусити парламент погодитися з нашою позицією і прийняти рішення про створення робочої групи, яка в терміновому порядку напрацьовує постанову щодо комплексної перевірки обґрунтованості тарифів, яке має призвести до відповідних управлінських рішень. І ця постанова буде проголосована парламентом наступного тижня. Якщо провладна більшість буде обманювати українське суспільство і не поставить це на голосування, ми відновимо блокування трибуни. Тобто мова йде про що? Подивіться платіжки. Добре, давайте платіжках... ми послухаємо стосовно цього позицію пана Ігоря Лапіна, щоб дуже не, коротко, у нас був баланс. Я дуже коротко завершу, в чому полягає суть. Тому що коли облгази накручують штучно платіжки, коли зарплата та Коболєва 3 мільйони гривень на місяць, і він виписав собі своїм поплічникам мільярд гривень премій. Вчитель, лікар отримує 7-8 тисяч гривень зарплати, а Коболєва отримує 3 мільйони. Тобто в ваших умовах йдеться про відставку керівництва цієї структури? Безумовна відставка і повна перевірка обґрунтованості тарифів. Тому що вони їх малюють з повітря, а потім присилають платіжки, які перевищують зарплати і пенсії України. Україна – це Європа цивілізаційна, і ми хочемо, щоб Україна була Європою економічна. На жаль, нинішня влада не приділяє цьому належної уваги, тому що якщо ми подивимося на рівень платіжок, то вони сьогодні європейські. Ціни, тарифи. Якщо ми подивимося на рівень заробітних плат, вони сьогодні є найнижчими в Європі. Більш того, з часом і особливо протягом останніх років доходи українців і європейців навпаки розходяться, а не сходяться. Тому відбувається в економічному вимірі процес протилежний до євроінтеграції. Ми хочемо змінити цей тренд і підняти доходи українців до європейського рівня. Для цього потрібна міцна, потужна промисловість, за розвиток якої якраз і виступає команда Радикальної партії Олега Ляшка. Це принципова позиція, що євроінтеграція – це не просто, знаєте, записати зміни до Конституції. Це не просто прийняти якусь декларацію чи одягнути значок Євросоюзу. Євроінтеграція – це розвиток економіки і перспектива для українців заробляти на власній землі без еміграції. Без того, щоб понівірятись по закордонах, руйнувати свої родини в пошуках шматка хліба. Що і корупція, і бідність, і безробіття, і шалена еміграція, яка сьогодні є в Україні. І, до речі, штучна залежність від кредитів МВФ є наслідками бідності, слабкості української економіки. Як можна подолати корупцію в країні, в якій середня заробітна платня кілька сотень доларів, а в регіонах навіть такої немає заробітної платні, а тарифи, платіжки на європейському рівні, а інколи навіть вище. Тобто це просто неможливо, це ілюзія, це імітація боротьби з корупцією. Тому подолання корупції можливо лише за умов одночасного посилення і реальної реформи судової системи, повного перезавантаження, заміни суддів, як пропонує Олег Ляшко і наша команда, обрання суддів, так як це відбувається, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де обирають суддів і прокурорів. А друга складова – це сильна економіка, так, це зміцнення. Судову систему кілька Слухайте, років поспіль. Це абсолютна імітація, і ми казали про це з самого початку. Повна заміна суддів і прокурорів, і причому обрання їх людьми, через, щоб були підзвітні, щоб люди знали, як та людина живе, наскільки вона порядна, щоб вони знали, з кого спитати. Самі обрали і самі несуть за це відповідальність. Пане Віктору, погодьтеся, що і через нове виборче законодавство ми можемо теж частково подолати корупцію. Безумовно, ми за це виступаємо, за відкриті списки, ми виступаємо. Олег Ляшко наголошує на скороченні чисельності депутатів. Пан Ляшко на цьому наголошує, що варто змінити? Безумовно, це одна з принципових вимог, тому що це є подолання найвищого рівня політичної корупції, скорочення чисельності депутатів до 250. Закон про тимчасові слідчі комісії, закон про імпічмент президента, що є принципово важливим, щоб всі посадові особи були відповідальні перед українським громадянами.